Друзі, привіт! Вам вітанечка з Дрездена. Сьогодні дуже великої компанії приїхали в Дрезден на один день, на прогулянку. І будемо сьогодні вам показувати ярмарку, новорічну ярмарку різдвяну, які проходять тут в Дрездені. Два роки не було ніяких двіжух, так тепер в зв'язку з тим, що ковід закінчився, відкриті всі ярмарки, тож будемо сьогодні вам показувати трішки Дрездену, трішки ярмарок. Кому цікаво, підтримуємо нас лайками і починаємо нашу екскурсію та подорож. Погнали! Так, подивилися трошки архітектури, а зараз будемо дивитися ярмарку. Зараз будемо показувати Дрезденську ярмарку. Що тут цікавого в нас, під сніжок. Так що будемо зараз розглядати та куштувати їхні смаколики.
Коротше, ситуація. Приїхали ми, значить, в Дрезден на ярмарку, а ярмарка закрита. Нічого не працює. А чого? Чого не працює? Чого? Дивишся, в очереді все працює. Ага, десь в очереді працює? Ага, зразу відна ділянка. Тут біля ярмарки просто знаходиться. У нас тут великий супермаркет, і він замінований. І тому тут поліція приїхала, все окупувала і сказали, щоб ярмарка поки що не працювала. Так що чекаємо з нашим щастям. Чи скуштуємо сьогодні якісь смаколики чи ні. Ну, а хтось працює на тихушку. Зараз покажу. Так, значить, на основну ярмарку ми не попали. Побували на других ярмарках. Їх тут по цілому місту дуже багато, різних. Сюди наливають, дають поїсти, за гроші, звичайно. Зараз переходимо зі старого місця на нове місце. Точніше, на нове місто. Дрезден розділяється на два міста, старе та нове. Та побудемо ще трошки тут. А потім вже будемо двигати додому. Так що дивимося, що є в нас в новому місті, в районі нового міста.
Так що, друзі, ось така ось вийшла прогулянка у нас містом Дрезден суботнього дня. Такі ось ярмарки, такі ситуації різні, так що скажу так, резюмую, що в принципі приїхати цікаво, приїхати подивитися на нове місто, та й місто цікаво, особливо в різдвяну пору. Хто живе біля Дрездену, недалеко, це 120 кілометрів від Праги, так що можна спокійно приїжджати і дивитися на це місто. Всім дякую за увагу, дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, побачимося в нових випусках. Всім пока! Так, друзі, ну а з приводу ситуації того, що старе місто було заміноване, точніше, торговий центр був замінований, насправді там сталася така терористична акція. Один чоловік застрелив жінку і взяв у заручники, не знаю кількість людей, але це ми прочитали в новинах, що взяли заручників і держить цих заручників досі в тому торговому центрі. Так що ось така ситуація. Так ось ми приїхали в Дрезден погуляти і сказали, щоб там в центрі, поліція сказала, щоб там в центрі ніхто не гуляв, тому та ярмарка закрита. Так що така от ремарочка у нас сталася. Так що уважно слідкуйте за тими подіями і дивіться, будь ласка, в ту ситуацію, коли приїжджаєте в чужі міста, в чужу країну, що якщо бачите поліцію, бачите швидку допомогу, краще в сторону від тих міст. Ні одна ярмарка не врятує ваше життя. Всім удачі, всім пока.